5 березня в комунальному вищому навчальному закладі Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Шевченка відбулась виставка, приурочена до 205-ї річниці з дня народження Кобзаря. Хол першого поверху навчального корпусу зайняла виставка, яку створила комісія образотворчого мистецтва. На цій виставці ми пропонуємо вам різні види робіт, різні техніки. Це техніки вишивання бісером, техніка вишивання нитками, це квілінг, це виготовлені сувенірні роботи із бісеру, це ляльки-мотанки. Хочу звернути увагу на те, що у нас, в нашому коледжі із 1989 року постійно набирають студентів з додаткової кваліфікації керівник образотворчого мистецтва. І якби ці студенти мають можливість керувати в дошкільних закладах образотворчим мистецтвом і потім, підвищуючи свій фах, стають вчителями образотворчого мистецтва. Звісно, ці студенти готують фахівці високого гатунку, і вони мають можливість давати гарні знання нашим дітям. Ще хочу сказати, що комісія образотворчого мистецтва приймає активну участь у виставках, які організовуються на рівні міста, на рівні області. Ми не раз виставлялися у ДІАЗ Умань. Викладачів, студентів та гостей коледжу зустрічали ось ці чарівні пані. Ці авторські ляльки-мотанки виготовили викладачки вишу. І саме з них розпочиналась виставка. Найвища лялька у колекції з ростом близько 175 сантиметрів. Лише на виготовлення її коси пішов кілометр пряжі. Цій красуні 2 роки, та вона має власний характер. Наша лялька велика, наша мотанка, яку ми робили разом з викладачем також коледжу Валентиною Іванівною Барабаш, вона вже стала такою своєю рідною візитівкою коледжу, тому що біля неї люблять фотографуватися, її всі досить таки цікаво сприймають. Всі гості, які приходять до нашого навчального закладу, намагаються дійсно з нею сфотографуватися, і вона є такою цікавою, незвичайною. Біля неї є сестрички, подружки. Ми збирали все, що можна, намагалися зібрати такі старовинні, більше речі, тому що, ну, на нашу думку, з Валентиною Івановною, там, де воно є старовина, є дух якийсь такий своєрідний, тому що коли народжується будь-яка лялька, вона сама народжується. Вона спочатку з'являється основа, а потім вона думає, як її одягти, тому що вона щось хоче, щось не хоче, щось у неї з'являється бажання, не з'являється. Від характеру, так. Не майстрині, я вже думаю, скоріше всього, від характеру ляльки. Ляльки, основа, тоді вже дивиться, як її одягнути. Так, як ми дивимося, є основа, є нитки, підбираються, а потім от ніби підготуєш костюм, не те, підготуєш її плаття, не те. Вона вже сама потім хоче, як краще себе одягнути. Це таки правда. Хто, мабуть, з цим стикається, той так і думає. І студенти, коли бачать ось таких ляльок, вони також приохочуються до такого ремесла, починають самостійно виготовляти такі іграшки, такі ляльки вже. Звичайно, в когось це переросте в таке своєрідне захоплення, у когось це просто залишиться на рівні того, щоб вони просто змогли спробувати свої сили у цьому виді декоративно-прикладного мистецтва. Серед різноманіття виробів народно-прикладного мистецтва та живопису особливе місце приділили писанкам. Роботи по виготовленню писанок – це якраз створення робіт на засіданнях гуртка, які я веду вже не один десяток років, от, і які відвідують студенти. Ми з викладачами створюємо методичні розробки різні. Ось по писанкарству якраз моя і мій методичний посібник «Секрети писанкарства». У нас кожного року проводиться регіональний конкурс «Веселкова палітра». Цього року це вже буде 6-й конкурс, в якому приймають активну участь діти від 14 до 18 років, не тільки нашого регіону, а і південного регіону, і західного регіону. І ось в зв'язку з тим, що цей конкурс у нас проводиться, ну, так, широко, то у нас завжди ще кожного року випускаються такий каталог. За словами викладачів Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу, їхні студенти залюбки знайомляться з різними видами рукоділля та новими техніками. Студенти, вони дуже цікавляться народним мистецтвом, і у нас навіть багато гуртків працює, куди багато ходять студентів. Наприклад,
писанкарство гурток у нас об'єднує не лише тих, хто вміє малювати, а багато студентів, які хочуть і вчаться. У нас є гурток «Умілі руки», де діти залюбки відвідують його і теж бажають покращити свій фах у тому, щоб створювати ось такі рукодільні роботи, які сьогодні ви маєте можливість подивитися. На даному етапі студенти більше цікавлять, бо зараз розвивається техніка роботи стрічками. Вони зараз більше подобають. Хоча і квілінг, і робота з папером теж не відходить на задній план. Тому ми їм пропонуємо, а вони вже розглядають. Потім намагаються, хто що може, до когось душа лежить, у когось не лежить. Вони вибирають свою більшу техніку, яка їм більше до вподоби. А ми пропонуємо все, що є нове, все їм пропонуємо. Стараємося. Валентина Іванівна дуже багато робити з бісера. Було такий один час захоплення бісером, і студенти із задоволенням цим займалися. Потім трошечки вишивка була, потім ляльки, мотанки. Тобто якимись хвилями воно, але все одно намагаємося долучити до цього народного мистецтва. І вони це із задоволенням сприймають, коли вже в них починає щось виходити. Студенти Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу дуже люблять образотворче мистецтво і рукоділля, тож радо ділились своїми художніми творами і роздивлялись витвори однокурсників. Більше того, вони вже готуються до нових наукових і творчих заходів. Я малювала ось цю картину і під керівництвом свого викладача із живопису Тараса Степановича. Це пейзаж Софіївки. Мене дуже надихнула природа Софіївки, тому я вирішила намалювати таку гарну картину. Ми також малюємо і в декоративно-прикладному мистецтві візерунки різноманітні. Також ми займаємося писанкарством, розмальовуємо писанки в різноманітних техніках. Нам це дуже подобається. І ми залучаємо інших студентів також малювати, як ми. У нас скоро в коледжі відбудеться конференція в честь 205-ї річниці з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. До цієї конференції я готую статтю про те, як вплинуло художнє слово Шевченка на дітей дошкільного віку. Також інші дівчата долучаються також статтями, будуть цитувати його вірші. Ми активно долучаємося до цієї конференції, тому що нам подобається жити активним студентським життям. Колектив комунального вищого навчального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Тараса Шевченка нараховує 178 викладачів. Серед них 16 кандидатів наук та один доктор наук. Працює 15 циклових комісій. І сьогодні у книгозбірні коледжу вже більше сотні наукових праць та розробок саме викладачів коледжу. Тож науковці вишу мали можливість також показати свої напрацювання під час виставки до 205-ї річниці з народження Тараса Шевченка. Якісний склад педагогічного колективу Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу надзвичайно потужний, і викладачі разом зі студентами займаються науково-дослідною діяльністю, активно працюють над підвищенням своєї професійної майстерності. Зокрема, ось ми бачимо далеко не повний обсяг усіх тих методичних доробок, які надбано нашими викладачами. Тут зібрано досвід педагогічного колективу, тут зібрано нові ідеї, які запроваджуються під час організації освітнього процесу. Крім того, у педагогічному коледжі постійно працює активно студентське наукове товариство, в якому також долучаються студенти до наукової діяльності. Значна частина викладачів займається написанням дисертаційних робіт. Є прагнення і бажання працювати цікаво, креативно. Творчо підходять викладачі до організації освітнього процесу, де застосовуються інноваційні технології, комп'ютерна техніка, інтерактивні технології. А це все сприяє креативному мисленню, це все сприяє ефективній підготовці майбутніх педагогів до роботи у новій українській школі. Для цього спеціально у нашому коледжі організовано спецкурс для студентів-випускників, який так і називається «Реалізація основних положень концепції «Нова українська школа». У нашому коледжі започатковано випуск наукових праць викладачів, який так і називається «Науковий вісник». Це вже друге видання, яке засвідчило активну роботу викладачів нашого коледжу, засвідчило також креативність
творчий підхід викладачів до опрацювання різних тем, що сприяє також підвищенню їхньої професійної майстерності, оскільки тут в таких статтях містяться здобутки викладачів, цікаві форми організації освітнього процесу, цікаві форми роботи зі студентами. Не лише художники та науковці Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу мають чим похвалитись. Під час виставки до 205-ї річниці з дня народження Шевченка своїми досягненнями і напрацюваннями із колегами радо поділились спортсмени та музиканти коледжу. Це у нас відділення музичного мистецтва, представлені всі комісії. Займаємося ми і творчою роботою, і займаємося тим, що науковою роботою для гарної роботи наших студентів виготовляємо їм підручники. І саме найкраще це сьогодні на концерті ви побачите роботу наших викладачів і студентів під час концерту, присвяченого роковинам Тараса Григоровича Шевченка. Оце наш перший кубок. Ми вибороли перше місце в обласній спартакіаді і зайняли із 9 видів по 7 видам зайняли перші місця. Наші діти самі кращі. А взагалі це вже у нас третій кубок. У нас 3 роки поспіль, наш навчальний заклад, чемпіони області. І 7 років підряд перше місце чемпіони міста. У нас в коледжі вчиться студент 4-го курсу, 405-та група «Ткач» Олександр. Дворазовий чемпіон світу по гірьовому спорту, по штовханню гір. І триразовий чемпіон Європи. Останній час він приймав участь в Португалії, город Порта, де виборов 4 золотих медалі і 2 срібних. У нас в коледжі працює 8 гуртків і до 9 вечора кожен день повний зал дітей. Діти з задоволенням займаються. Якби був більший зал, спортивних дітей було б ще більше. Дякуємо вам за працю, бажаємо вам подальших здобутків. Проте пам'ятають про Тараса Шевченка у коледжі, ім'я якого присвоєно вишу, не лише в дні урочистих святкувань. У музеї присвячений поету куточок, а його пророчі слова зупиняють погляди навіть у коридорах.